найбільший у світі виробник передових чіпів, тайванська компанія TSMC, призупинив свою виробничу діяльність та провів евакуацію персоналу через потужний землетрус, який став найсильнішим за останні 25 років у Тайвані. Землетрус стався 3 квітня. Про це повідомляє Bloomberg. Системи безпеки TSMC функціонують без порушень. Для забезпечення безпеки нашого персоналу, деякі підрозділи були евакуйовані відповідно до наших процедур. Зараз ми проводимо оцінку наслідків землетрусу, зазначено в офіційному заявленні компанії. У зв'язку з цим персонал був виведений з деяких районів, і вплив землетрусу магнітудою 7,4 бала біля східного узбережжя в даний час оцінюється. Крім того, інший місцевий виробник мікросхем, компанія United Microelectronics, також зупинила виробництво та провела евакуацію деяких своїх об'єктів у містах Синджу та Тайнань. TSMC є ключовим контрактним виробником мікросхем для Apple та Nvidia. Наразі невідомо, яким чином цей землетрус вплине на виробництво на Тайвані, проте навіть один такий поштовх може призвести до знищення цілих партій чіпів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!